Дистанційна школа «Оптіма». Освіта майбутнього вже сьогодні. Optima.school. І що? І я так розумію, що всі ці новини про постачання Україні зброї подивився той, кого кличуть ще й досі патріархом. Знаєте, ми довгий час за інерцією звали Росію Російської Федерації. Ну, я так розумію, що ми ще по інерції кличемо його патріархом, але він давно втратив це звання, а може ніколи і не мав. Той, який Кирило, той, який Гундяєв, і той, який Паша Мерседес. Так от, він, певно, почитав всі ці новини, зрозумів, що чекає на клятих окупантів, на його близьких друзів, і каже, слушайте, а давайте жити мирно. Вдруг сказав Гундяєв. Тому що, ну, якось неприятненько йому стало від тих всіх новин. І каже, слухайте, а може різдвяне перемир'я? Раптом згадав Гундяєв про те, що є Різдво і є перемир'я. І каже, ну, треба так, щоб православні люди могли відвідати різдвяні служби. Вдруг. Паша Мерседес на це звернув увагу. Причому, знаєте, у тому своєму зверненні, він коли говорив про перемир'я, він якось, знову ж таки, не сказав, з якого приводу це перемир'я має бути. Може, війна в Україні? Ні, він такого не сказав. Може, таки спецоперація якась іде? Теж не сказав. Знаєте, що сказав? Сказав, що звертається до сторін міжусобного конфлікту. Міжусобний конфлікт у нас тут відбувається з 24 лютого, а якщо подивитися глибше, то з 14-го року щонайменше. Міжусобний конфлікт, так сказав Гундяєв, от, ну і відповідно закликав припинити вогонь на там 6-7 число для того, щоб віряни могли відвідати служби, відвідати церкву. От, але тут два варіанти. Або Гундяєв таким чином готує почву для того, щоб в Бахмуті там сталося перегрупування на відхід військ на більш вигідні рубежі. Ну, або ж Гундяєв таким чином натякає, що він дуже сильно хоче повернутися, наприклад, і провести собі в лаврі богослужіння, чого в нього цього разу не буде. А чого не буде? А тому, що у державне користування УПЦ повернулися Успенський собор і трапезна церква Києво-Печерської лаври. Не Печерська, як каже Сіманьян, а Києво-Печерської лаври. Вона тепер повернулася в державне користування, тому що там закінчилися термін оренди. Нарешті 31 грудня збіг цей термін і закінчився цей договір. Тому тепер все повернулося в користування УПЦ. І зазначається, що на останнє засідання комісії 5 січня не з'явився чомусь митрополит Павло, який мав підписати акт повернення будівель зі сторони УПЦ. Утім, відмова від такого підписання не є перешкодою для повернення державного майна. Відсутність митрополита Павла запротокольовано членами комісії, а сам акт, що підписаний з боку заповідника, направлено іншій стороні на ознайомлення. І я вам скажу, що тепер 6 і 7 числа в цих таки храмах можна буде послухати епіфанія, який звершуватиме там святкову молитву. Тому віряни нарешті можуть відвідати собі і Києво-Печерську лавру, якщо ви матимуть таке бажання. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.